Три часа, здравствуйте, и мы здесь с вами. Как здорово, что все собрались. Сани, Лавика, yes. И дальше yes. У нас. Сегодня людина с властивостями Спайдермена. Сколько лет самому младшему специалисту Microsoft? Кто приміг у конкурсі «Ідея X» і вирушить до Каліфорнії? Про це ми дізнаємося зовсім скоро, просто за мить. Отже, знайомтеся, у нас у студії авторка кращої ідеї «Education Brainstorm». Людмила Лещенко, переможниця Education Brainstorm конкурсу «Ідея X». Працює менеджером у логістичній компанії. Людмила запропонувала залучити до навчального процесу топ-менеджмент компаній, який би оцінював студентів на сесіях, а найкращим гарантував працевлаштування. Привет! Привет! Мы тебя поздравляем с тем, что, слушай, твоя идея, она победила среди 2000 и была названа самой лучшей. Скажи, пожалуйста, как тебе в голову она пришла? Ой, ви знаєте, було зовсім банальщина в тому, що це було зроблено чоловіком на кухні. Ці геніальні ідеї завжди рождаються в цьому місці. Так, тому що коли ти приходиш після роботи, як кажуть, на головний шлунок, народжується істина, так? Ну, а ти ж пам'ятаєш, що ще езотерики кажуть, якщо вам потрібні свіжі думки, ви прямуєте якраз до вогню, до води, у кухню, і там ви можете зловити ідеї і таке інше. От таким чином я його і ловила. Він півдня, ну, скажу так, маленька історія. Мій чоловік півдня писав якусь ідею, ми мали це на сімейній раді погодити. Ого. А я прийшла, була трошечки зла, на емоціях, так, я послухала те, що він мені сказав. Сказала, це все не так. І випалила те, що написала. З якою емоцією ти зустріла звістя о тому, що ти побідів? Яка твоя була реакція? Я не вірила, що це правда, чесно вам скажу. А тобі зателефонували? Або ні, слухайте, був не таким чином. Це був день, коли ми з моєю рідною сестрою пішли до магазину, мені потрібно було вибрати наряд. І тут знаки, і тут телефонують, мені кажуть, там, ви виграли поїздку до Каліфорнії. Я кажу, Інна, я в Каліфорнії їду. А вона каже до мене, яка Каліфорнія, ми наряд чи не вибрали? Чисто дівоча реакція. Чисто дівоча реакція, а потім вона зупинилась, подивилась на мене. І каже, ти кажеш правду? Кажу, угу. Так, і в якому ж наряді ти предстанеш перед Марком Цукербергом? Ви знаєте, я хочу показати, що я дівчина розумна, тому, скоріш за все, елементи... Тобто з окулярами? Так, так. Ні, за це не кажу, але елементи ділового стилю все-таки... Але ж Марк Цукерберг, він взагалі у шльопках ходить. Шльоп, шльоп! І при цьому максимально розумний. Джинси взагалі не змінює руками. Я думаю, що в моєму діловому стилі це буде карандаш волосся, як мінімум. Кльо, а взагалі щодо навчання, ось коли ти вже там закінчила своє навчання? Ну, це ще було в 2012 році, тобто 2 роки назад, грубо кажучи, в грудні 2012. А що іменно тебе не устраивало в учебному процесі? Ви знаєте, мені дуже не подобалося, коли ти приходиш на лекції, так, і ти пишеш, слухаєш цю теорію, все, тобі дають якісь завдання, задачі, тобі не пояснюють, як їх робити, але ти маєш показати результат. Ти не знаєш, це реальне завдання, нереальне завдання. Може, це всі викладачі написав його, так, і йому потрібно виконати програму, тобі потрібно здати. Все. Люденька, тобто, а де ти училась? Це університет національний, університет біоресурсів та природокористування України. Зараз він називається НУБІП. Люблю цей університет, тому що, ви знаєте, люди там достатньо з відкритою душою, розумні, веселі, позитивні. І всім привіт! Що треба для того, щоб твоя ідея втілилася вже у реальність? Нашу українську сувору реальність. Зараз так все швидко змінюється, що я думаю, якби я запропонувала це нашому Міністерству освіти, так, можливо, вони б це і розглянули. Тобто це було б цікаво. А скажи, ти плануєш йти зі своєю ідеєю, предложенням в Міністерство образування? Якщо поставити ціль, а я хочу її поставити, в 2015 році я попробую. Да, п'ять? Пойдемо, у мене теж є кілька ідей. І в мене ще декілька. Ще таке важливе питання, але взагалі ти сподівалася, ось була така чуйка, як то кажуть, інтуїція. Інтуїція, що ти виграєш у конкурсі? Чесно? Була. Була. Тобто треба йти за своєю інтуїцією. Я вже 3 роки слідкую за цим проєктом, чесно скажу, за ідею X, і мій знайомий сказав, Люда, скільки ти можеш мусолити в себе все в зошитах, в ноутбуках, і ну, якби ти цього не скидаєш. А я кажу, ну, правда, чому б ні? Це була нічна наша така переписка з ним. На слідчий день я розмістила свою ідею, ну, якби, пішло, закрутилося, так? І я вже, якби, думала, ну, там такі рейтинги, тобто люди залишають свої ідеї.
неї є і крутіші, можливо, ідеї, так, ну, якби дивишся, читаєш, аналізуєш, але думаю, ні, Люд, ну треба вірити, правильно? Mm-hmm. Якщо ти віриш, ти отримуєш. А скільки ідей ти вислала на конкурс? Чесно, одну тільки. Тільки одну і з одної побіділа. Ну так вийшло. Це лотерейний білет. Вау, круто. Ми розмову не припиняємо, ми продовжимо її вже за 55 хвилин. Будемо спілкуватися із Людмилою, вона буде відповідати на питання, що потрібно для того, щоб виграти у такому конкурсі. Також 5-літній IT-спеціаліст Microsoft, американець, який обрів способності Чоловіка-паука. А ще легке питання і багато подарунків саме для вас! Будьте з нами!